Чотирьом громадським та культурним діячам Тернопільщини за значний вклад у розвиток української культури вручили ювілейну 25-ту всеукраїнську літературну премію імені братів Лепких. Нині ювілейний рік. Ювілейний рік премії. 25 років, як було започатковано премію. Вже вкотре представників інтелектуальної та культурної еліти Тернопільщини відзначають високою нагородою за розвиток української культури – премією імені Богдана та Левка Лепких. Лауреатами у 2015 році стали науковець та письменник Олег Герман, художник та громадський діяч Богдан Ткачик, директор Тернопільської школи номер 14 Олег Тернопільський і літератор та журналіст Валентина Семеняк-Штангей. Кожен край має своє окрилля. Окрилля в образах, в творчості, в праці, в постатях. От для Тернопілля таким окрилем є родина Лепких. Родина, яка священниче несла місію просвітництва народу, пізнання історією, пізнання себе в тому світі борні, світі утвердження, світі літературного діяння. Разом із посвідченням та значком лауреати отримали й грошову винагороду, але не всі залишили її собі. Зокрема, письменник Олег Герман жертвує частину коштів на лікування свого літературного побратима Богдана Мельничука, а директор Тернопільської школи номер 14 Олег Тернопільський віддав кошти на подальшу популяризацію справи Богдана та Левка Лепких. Мені хотілося сказати, що це єдине зауваження до такої. Мені здається, що премія Лепко – це надзвичайно важливо. Більше не може бути, бо це честь, чи вистачає того. І коли ще дають до цієї премії якусь грошову нагороду, це мені трошки дається ще трошки якось незручно. Тому я кажу, що сьогодні ми будемо цю справу продовжувати, особливо через тиждень ми відкриваємо, буде презентація в нас книжки. Пан Ванжура буде представляти поезію Лепкого, то ця премія піде або туди, або ми задумали, що Ванжурою видати оповідання Лепкого. Існує премія виключно на ініціативних засадах. Кілька років поспіль її меценатом є підприємець Михайло Ратушняк. На церемонії цього року вручили вже 101-ше посвідчення лауреата премії імені братів Лепких, що свідчить про міцну позицію культурної еліти Тернопільщини.